Одне з найбільш чуттєвих і милих свят відзначають сьогодні у всьому світі. Офіційним свято поцілунку не вважається, але цей прикрий факт не завадить нам відзначити цю зворушливу подію та поцілувати своїх коханих палкіше у цей день. Поцілунок є одним із найпрекрасніших виявів почуттів. Він буває пристрасним та ніжним, швидким та повільним. Проте неважливо, яким він буде, а головне, з ким відбудеться. Існує більше 100 видів поцілунків, але що виражають абсолютно різні емоції. Психолог Валерія Тайб зазначає, що людям у будь-якому випадку потрібен тілесний контакт, і поцілунки в тому числі. Поцелуй – это очень такой интимный телесный контакт. Если мы контактируем таким образом с близкими нами людьми, то, безусловно, это наполняет нас, нашу жизнь счастьем, удовольствием, радостью. А радость и удовольствие в нашем теле, оно фиксирует, мышцы расслабляет, и мы получаем такой релакс, такое чувство удовольствия, расслабленности и гармонии с этим миром. И это точно и на иммунную систему полезно, и вообще повышає рівень качества жизни людей. Але кожен з нас пам'ятає свій перший поцілунок у всіх його незручних та чудових подробицях. І поцілунки залишаються невід'ємною частиною романтичних стосунків. Тож ми дізналися, чи полюбляють мукачівці цілуватися. Так, да, особливо останній час. У мене з'явився внук, і я постійно його цілую. Ну так, звичайно. А як часто це робите? Ну, раз на тиждень, так точно. Якщо не з милим, то з рідними. Обожаю. Вообще очень часто. Как только есть возможность, я всегда этим занимаюсь. Люблю. Каждый день с чоловіком рано, коли п'ємо каву перед кавою. По тому, як нас цілує чоловік, можна визначити його темперамент. Точне значення поцілунків чоловіка до жінки можна вгадати, якщо розглядати дотику губами та призму характеру коханця. Тож, які емоції викликають поцілунки у жителів нашого міста? Приємні, щастя, задоволення, які можуть викликати емоції, коли ти цілуєшся. Феєрверк, салют, радість. Екстаз. Це не передати словами. Це великолепно. Это лучше, что придумал Бог. Це невід'ємний спосіб боротьби з поганими емоціями і стресом. В процесі цієї дії затримується дихання і частіше серцевий ритм, що передбачає собою непогане кардіотренування і продовжує життя. Також тренуються і наші лицеві м'язи, які ми задіємо в цьому процесі. І поцілуї, звісно, не бувають різні, бувають к любимим людям, бувають к дітям, к родителям. Дружеські якісь контакти. Яким б неймовірним не здавалося, але поцілунки сприяють схудненню. Одного разу достатньо, щоб спалити приблизно 5 калорій. Дослідження лікарів і вчених говорять про те, що люди, які часто цілуються, живуть щасливіше і довше інших. У них виробляються гормони щастя і любові, що автоматично призводить до стану розслаблення і ейфорії. Тільки наскільки вони дозволяють друг другу цю дистанцію між собою сокращати. И, конечно, первое условие для этого – доверие. Если есть доверие, если есть безопасность, то мы можем пускать партнера очень близко по отношению к себе и чувствовать себя в таком безопасном контакте с ним, когда мы можем расслабляться, радоваться того, что мы есть друг у друга в этой жизни. Через поцілунки люди передають свої почуття, емоції і настрій партнеру. І неважливо, який вид поцілунку вони використали. Їх значення точно буде зрозуміле правильним, якщо між людьми є довіра, любов і розуміння.